І спокій, мир Україні. В країні. І переможного нового 2024 року. За що і просалютуємо. І календар, куди попадаємо, це день перемоги буде. Мене вже заглушили. Оце день перемоги. От там, де я попав, оце день перемоги. Цячінь! Ой, як я по... А ну гляньте, будь ласка, куди там я попав в календар? Бо там я два вистріла зробив. По календарю десь там має бути. Є дирочка? Не дуже видно. А рукою пройди. А, бачу, тут є. Де? Тут. Там, а внизу, де календар, де цифри. Рукою так... А, про... тут є. Якого... Що пише? 2 червня. Все, день перемоги! 2 червня! А тепер ходи, я тебе обніму. 2 червня, день перемоги. Це сам Господь сказав. Значить, молимося, працюємо, робимо все, що ми можемо і не можемо, так, до 2 червня. Дуже гарного секретаря має, помічницю. Тепер до роботи. До роботи.